У нашого друга може бути якась інформація. Біль приходить завжди невчасно. Дарфенлонг – комбінований засіб, що має швидкий початок дії і працює насправді довго. Понад 9 годин. Дарфенлонг від болю, щоб ви рухались вперед. Може, паляниця? А якщо нісенітниця? Це ж треба увімкнути дитячий профіль і поїхати за Яленкою. Знову мультики. Знову мультики! Відімкни мені живлення. Мультики, дитячі фільми, освітній контент. Вмикай дитячий профіль у «Київстар ТВ». Дивись вдома і будь де. Головне – це тримондарниця є в кожній сумочці. Головне – пам'ятай про головне – це тримондарниця. Дивись найкраще на великому каналі великих прем'єр. Шоу, що підкорило Європу та США, уже в Україні. Побач перші побачення незнайомців. Почуй коментарі останніх романтиків. Та вболівай за справжнє кохання. Побачення без фільтрів. Дивись найкраще. Нас атакували! Без жертв немає перемоги. 52 мільйони жителів України опинилися сьогодні в цілковитій темряві. Без божевілля не буває хоробрості. Відчайдушні часи, відчайдушні методи. Без темних часів ми б не дізналися, хто наш справжній друг. Гарно говорить, аж мороз по спині. Розбили найпотужнішу армію світу за 2 дні. І не помітивши. І це були лише перші ластівки. Для нас немає неможливого. Усе в наших руках. Кінобудні на 2+2. Ергоферон – це боротьба з вірусами, протизапальна дія, зміцнення імунітету, профілактика ускладнень. Ергоферон – противірусний препарат з протизапальною дією при грипі та застуді. Згідно з інструкцією для медичного застосування, Назоферон показаний для лікування гострих респіраторних вірусних інфекцій. Для дітей – Назоферон краплі, а для дорослих – Назоферон спрей. Думаю, це біль. А чому він тоді кричить «спазм»? Біль, спазм. Яка різниця? Спазмалгон подвійної дії. Бореться з болем, полегшує спазм. Дива, розумна турбота. Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого. Лізак, від болю в горлі тільки так. Там перелягай, я нічого не зробив. Вони хочуть вашої відставки. Моєї відставки? Ви ганьбите свій мундир, полковнику. Військова тюрма стане ареною бою. Пропоную захопити владу над замком. Між підступністю і честю, деспотизмом і мужністю, відчаєм та надією. Тепер я тут командуватиму. Відкрити вогонь. Останній замок. Сила влади. Проти сили волі. На 2+2. Історії мужності та героїзму. Всі думки були, чим би допомогти нашій армії. Що надихають на боротьбу. Діти так брали цей хлібчик в руки, цілували їх. Блокадна піца в Азовсталі. Діти не запам'ятали, як мене звати. Я сказала, давайте я буду для вас тьотя Суп. Родинні паски на згарищі. Жити треба, не надо падати духом. Я розкажу вам про неймовірних людей, які в найтемніші для країни часи вирішили нагодувати кожного. У новому сезоні «Загубленого світу». Прем'єра. Це правда, що післязавтра може бути війна? Ну яка війна? 21 століття за вікном. Рік, що змінив усе. Ми втратили дім, спокій та наші мрії. Ви мені обіцяли. Але зрозуміли, лише даруючи надію іншим. Я вже майже здався, а потім відкрив очі і побачив вас. Ми не втрачаємо її самі. Все буде добре. Не хвилюйтеся. Хто ви? Я Надія. 24 лютого. Я Надія. На 2+2.
Увага! Режим тотальної економії. З 7 до 23 вимкни всі зайві електроприлади. Допоможи відновити електромережу країни. Але він так далеко? Я так і знав. Господи, старість не радість. Ергоферон – це боротьба з вірусами, протизапальна дія, зміцнення імунітету, профілактика ускладнень. Ергоферон – противірусний препарат з протизапальною дією при грипі та застуді. Кашель? Чуєш це? Спробуй 2С. 2С зменшує в'язкість слизу та покращує відходження мокроти. 2С – розумне рішення проти кашлю. Супутникове телебачення «Віасат» – надійний та стабільний тип телевізійного мовлення. «Віасат» забезпечує якісний сигнал без переривань та збоїв по всій території України. Тримаємося разом! Застудилась, а ці засоби лише усувають симптоми. Я в таких ситуаціях приймаю Амізон. Тепер буду завжди Амізон приймати для лікування і профілактики грипу та ГРВІ. Амізон – противірусний лікарський засіб прямої дії. Дивись найкраще. Доброго ранку всім. Вмикай сніданок з 1+1 вдома. Як душевно. Разом з улюбленими ведучими. Це буде неймовірно. Найтепліші ранкові зустрічі. Доброго ранку всім. Дивись найкраще. У будні з 7 ранку. Дивись найкраще. Язик не повертається сказати, що ми чекали на цей сезон легендарної Полтави. Адже він фінальний. Останній з тобою. Як швидко летить час. Треба поставити жирну точку. Одного разу під Полтавою. Я закриваю цей проект. Наші здобутки, тріумфи та перемоги. Найважливіші новини зі світових спортивних арен. Про спорт. По буднях на 2+2. Челсі та Перемач представляють. Сильні. Швидкі. Відважні. Вони готові вийти на поле і показати, на що здатні. Тепер твій хід. Заряджай улюблений клуб на перемогу. Нас атакували! Без жертв. Немає перемоги. 52 мільйони жителів України опинилися сьогодні в цілковитій темряві. Без божевілля не буває хоробрості. Відчайдушні часи, відчайдушні методи. Без темних часів ми б не дізналися, хто наш справжній друг. Гарно говорить, аж мороз по спині. Розбили найпотужнішу армію світу за 2 дні. І не помітивши. І це були лише перші ластівки. Для нас немає неможливого. Усе в наших руках. Кінобудні на 2+2. Там перелягай! Я нічого не зробив! Вони хочуть вашої відставки. Моєї відставки? Ви ганьбите свій мундир, полковнику. Військова тюрма стане ареною бою. Пропоную захопити владу над замком. Між підступністю і честю, деспотизмом і мужністю, відченням та надією. Тепер я тут командуватиму. Відкрити вогонь. Останній замок. Сила влади проти сили волі. На 2+2. Біль приходить завжди невчасно. Дарфенлонг – комбінований засіб, що має швидкий початок дії і працює насправді довго. Понад 9 годин. Дарфенлонг від болю, щоб ви рухались вперед. Від кашлю не сховатись. Приборку його. Прийми Лазолван. Лазолван – потрійна дія проти кашлю. Згідно з інструкцією для медичного застосування, Назоферон показаний для профілактики гострих респіраторних вірусних інфекцій. Для дітей – Назоферон краплі, а для дорослих – Назоферон спрей.
Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення? Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ – матрац-стопер Casper Ortholite. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за 999 гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац-стопер Ortholite – ваш глибокий, здоровий сон. Усього за 999 гривень. Це просто неймовірно. Матрац Casper Ortholite якісно і зовсім недорого. Перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко. Заповнить і згладить усі нерівності та дефекти. Подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі. Адже матрац-стопер Casper Ortholite – це готове, оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі 100% бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно! Матрац-стопер Casper Ortholite підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац-стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац-стопер Casper Ortholite за спеціальною акційною ціною усього 999 гривень. Матрац-стопер Casper Ortholite. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте! Увага! Великий розпродаж взуття на Розпакуй ТВ! Практичні і теплі дутики Доріс усього від 799 гривень! Дутики Доріс – це сучасний унісекс-дизайн і неймовірний комфорт для ваших ніжок. Універсальний чорний колір пасуватиме до будь-якого одягу, а сучасна форма підкреслить вашу індивідуальність. Дутики чудово впишуться як у чоловічий, так і у жіночий гардероб. А завдяки продуманій конструкції підійдуть на ногу з будь-якою повнотою. Вам буде неймовірно комфортно і тепло. Наповнювач Синтепон і підкладка з екохутра чудово зігрівають. Верх – водовідштовхувальна тканина Джордан і надміцний ековелюр. Дутики довгий час будуть виглядати як нові, а бічна блискавка додасть зручності при надяганні. Розміри від 36 до 46. Не пропустіть таку вигідну пропозицію. Телефонуйте і замовляйте дутики Доріс зі знижкою усього від 799 гривень. Стильні, легкі і теплі дутики Доріс від Розпакуй ТВ. Телефонуйте! Коли антибіотик, тоді Лактіалі. Лактіалі і мікрофлора в порядку. Зима буде складною, але весна неодмінно прийде. Нам тут в тилу навіть за дерчання генератора чи при свічках все одно набагато тепліше і комфортніше, ніж хлопцям у мерзлих окопах півдня і сходу. Ворожі ракети можуть тимчасово вимкнути нам світло, але вони точно не вимкнуть теплий светр і головне – нашу віру. Підтримаємо один одного і переможемо темряву разом. Дивитися про себе, найрідніших і тих, хто зігріває у складні часи. Ми вистоїмо заради майбутнього наших дітей у нашій вільній країні. Слава нації! Смерть ворога! Переможемо темряву разом! Ми завжди вважали себе центром Всесвіту. Тут якесь здорове металеве обличчя. Ісусе. Але сьогодні... Ваш світ припинить існування. Це право нам доведеться відстояти. Час настав. Тепер це наша війна. Вам потрібен кожен досвідчений солдат. У трьох фільмах поспіль. Оце ми з тобою вляпали. Трансформери на 2+2. Історії мужності та героїзму. Всі думки були, чим би допомогти нашій армії. Що надихають на боротьбу. Діти так брали цей хлібчик в руки, цілували їх.
Блокадна піца в Азовсталі. Діти не запам'ятали, як мене звати. Я сказала, давайте я буду для вас тетя Соб. Родинні паски на згарищі. Жити треба, не надо падати духом. Я розкажу вам про неймовірних людей, які в найтемніші для країни часи вирішили нагодувати кожного. У новому сезоні «Загубленого світу». Прем'єра. Це правда, що післязавтра може бути війна? Ну яка війна? 21 століття за вікном. Рік, що змінив усе. Ми втратили дім, спокій та наші мрії. Ви мені обіцяли. Але зрозуміли, лише даруючи надію іншим. Я вже майже здався, а потім відкрив очі і побачив вас. Ми не втрачаємо її самі. Все буде добре. Не хвилюйтеся. Хто ви? Я Надія. 24 лютого. Я Надія. На 2+2. Увага! Режим тотальної економії. З 7 до 23 вимкни всі зайві електроприлади. Допоможи відновити електромережу країни. Випусти мене.